Куди, як ми ділимо? Пополам? Пополам. Домовилися. Це груша. О, видимо туда? Да. Так, це дерево ставимо в пам'ятку козаків казачі з 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, да. Але насправді ставимо в пам'ять про тих полеглих хлопців і дівчат, які поклали своє життя заради свободи і незалежності нашої батьківщини. Ви знаєте, кожен рік дерево буде відроджатися. Я впевнений, що так відродиться наша Україна, обов'язково ми переможемо. Велика подяка Ігорю, його команді додувців, всім тим, хто допомагає, донатить, забезпечує ЗСУ всіми необхідними гаджетами. Так що, хлопці, бейте москальню. Велике дякую вам, хлопці, за службу. Хай дерево зростає, дрони, хай наближають нашу перемогу, працюють для нашої перемоги. Пане Юрію, у нас є справа. Ми б хотіли подарувати, ми зараз фотографуємося з ним, хотіли б подарувати вашій фундації мотиваційний прапор нашої бригади, бойовий прапор. Да? Тут гасло нашого командира, слава здобувається лише в бою. Давайте стоїмо всі. І підписи наших бійців, командира, він герой України, реально легендарна особистість, який не тільки веде за собою бій, але й надихає нас на перемогу. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Боже все! Бережемо, ненько, бережемо.